До надання ще вам відлоги. Дуже дякуємо за те, що ви знайшли час сьогодні і завітали в нас назад. Дозвольте мені представити його учаснику. Справа від мене керівник програми аналітичного центру Pixie Group і координатор проєкту Роман Ніцович. Також експерт ринку сервісних компаній, старший інженер профілактичних комісій обслуговування нафтогазових об'єктів аварійно-рятувального зону спеціального призначення ДСНС України по Полтавській області Юрій Фленко. Мене звати Антон Антоненко, я виконавчий директор аналітичного центру Pixie Group. Ми хотіли би сьогодні представити програму дослідження соціально-економічного потенціалу розробки газорозподільних джерел Харківської області. Це вперше, коли це дослідження представляється, його електронна копія буде доступна після нашої прес-конференції онлайн. Обмежений, на жаль, тираж, але друковані примірники можна взяти так само в аудиторії і ознайомитися з ним. Перш ніж перейти безпосередньо до презентації, дозвольте мені сказати кілька слів про нас і про причини взагалі появи такого дослідження. Ми з Романом представляємо аналітичний центр Pixie Group, як я вже сказав. Це організація, яка була заснована в Києві у 2008 році, яка працює над дослідженнями в галузі енергетики. Зокрема, ми фокусуємося на темах енергетичної прозорості, питанні реформ за європейським зразком в енергетиці. Зокрема, ми моніторимо виконання України з зобов'язаннями в рамках енергетичного товариства. Ми дуже давно і плідно працюємо над питанням інформування про енергетичну політику громадян України. Ми, зокрема, робимо з 2008 року проєкт, який називається «Українська енергетика», який дозволяє ширше і глибше дізнатися про те, що відбувається в енергетичних подіях як України, так і регіону загалом. Це є інтернет-сайт, одним із досить знаних енергетичної тематики, і ми всі запрошуємо вас познайомитися з ним. І там буде опубліковано, зокрема, і електронна версія цього дослідження. Що стосується газорозподільних джерел, ми працюємо у форматі програми своєрідного такого інформаційно-аналітичного хабу, який називається Київський інститут традиційного газу. Це така дискусійна експертна площадка, яку ми створили кілька років тому, яку ми використовуємо для того, щоб розповісти більше про наші дослідження, які ми робимо в цій сфері. Зокрема, ми робили таку аналітичну розвідку щодо регулювання нетрадиційного видобутку нетрадиційного газу в країнах, де це або дуже сильно розвивається, або було заборонено. Ми порівнювали, як таким шляхом пішли ці країни, як трапилося так, що ми прискорили видобуток або зупинили його. Тепер ми хочемо перейти до такого дослідження більш прикладних питань, зокрема тих, що стосуються соціально-економічного розвитку території, де видобувається нетрадиційний газ. Ми дякуємо програмі «Український інститут газорозподільних джерел» за підтримку ідеї, яку ми мали у нас досить давно. Вона полягає в тому, щоб подивитися не на там, політичну дискусію чи іншу дискусію, яка відбувається навколо тем нетрадиційного газу, сланцевого газу, натомість побачити, який економічний ефект може принести його розробку для безпосереднього регіону, де буде відбуватися. Наприклад, у Сполучених Штатах для розвитку нетрадиційного газу вживають досить давно, ці дослідження стали партією. Як і в будь-якій промисловості, перш ніж там розпочати, або коли вже розпочали, проводити відповідні дослідження щодо того, які ж ефект. І якщо бізнес там, чи держава міряється категоріями власними, то ми хотіли би зайти з точки зору громадян, з точки зору мешканців регіону, з точки зору інтересів, власне кажучи, цього видобувного регіону, подивитися на питання соціально-економічної вигоди чи соціально-економічного розвитку, який може принести такий видобувний проєкт на цій території. Такими дослідженнями в США займається, зокрема, професор заступник центру економічного розвитку при коледжі урбаністики університету Клівленда пан Ірина Лендон. І ми були дуже щасливі, коли у
значить, що на наступних заходах це буде можливо, і вона відповість згодом на всі питання, які ми могли б мати. Так само захочемо вас звертатися до нас з подальшими питаннями щодо дослідження. Ми будемо вірно підходити відповідати на ці питання і будемо раді отримати їх мейлом в інший спосіб. Також ми дуже були раді, що дослідження взяв участь Віталій Філенко, це голова харківської громадської організації «Нова енергія». Він фактично був нашою контактною особою в Харківській області. Йому ми завдячуємо таким регіональним поглядом, так, регіональною інформацією і специфічною, яку він міг нам зібрати. В чому ж ми вважаємо потребу дослідження? Це перше дослідження, яке робиться в Україні. Йдеться виключно про економічний аналіз. Тобто не про речі там, політичні чи інші, а саме про економічну сторону питання. Ми беремо економіку України, моделюємо, зокрема, Харківщину, так, і моделюємо вплив, який принесе сюди розвиток галузі. Як я вже сказав, як і будь-яка промисловість, ми робимо, звичайно, практику для цієї промисловості, коли вона робить той чи інший крок, ми моделюємо вплив. Другий аспект – це те, що йдеться, власне, про цифри, а не про там якісь там спекуляції, чи коментарі, чи щось. Тобто, для того, щоб зробити той чи інший висновок, про який ви сьогодні почуєте, ми взяли економічні розрахунки і відштовхуємося від, власне, цифрової інформації, тих параметрів, які ми задали в систему. Третій потреб, який би сказати, це питання децентралізації. Воно зараз дуже на слуху і дуже багато про нього говорять. От, відповідно, цей проєкт – це своєрідна спроба подивитися, в першу чергу, на той видний регіон, на те, як може змінитися економічне суспільне життя, скільки можуть заробляти мешканці, скільки може заробити економіка регіону. Це безпосередньо для нас це так само є вимір цієї децентралізації, більш практичний, не політичний. Ми думаємо, що важливо, що розвиток таких проєктів, він суттєво впливає на питання прозорості. Бо всім відомо, що енергетика таке дуже закрита галузь. Роблячи такі дослідження, ми, по-перше, впорядковуємо ту інформацію, яка доступна. По-друге, ми можемо чітко сказати, а якої інформації бракує. Коли ми взяли фактично цю готову модель, яка функціонує в Сполучених Штатах, ми побачили там багато інформації, яку треба впорядкувати в Україні. Так? Зрозуміло, що деяка інформація не відповідає в силу там, історичного розвитку тощо. Але деяка інформація, вона фактично не співпадає через те, що через ті чинці обставини називаються так. Тобто подібні дослідження вони дозволяють краще усвідомити і з одного боку дослідникам, і з іншого боку споживачам інформації громадянам, якої інформації знову ж таки бракує, якої інформації треба вимагати від держави, розкриття, публікації, доступності. Чи вважаємо ми актуальним цей проєкт зараз? Коли ми починали робити це дослідження, фактично були трошки інші умови і виклики, але ми все ще переконані, що воно актуальне зараз для Харківщини, бо потенціал регіону є одним з найбільших фактично в Україні, і галузь, на наш погляд, здатна слугувати своєрідним двигуном змін, коли йдеться про вихід із кризи. Проте для того, щоб таке відбулося, потрібні не лише точкові зусилля, які фрагментарні, так, потрібна системна робота. І тому робота, навіть попри несприятливі обставини, вона приведе до бажаних результатів. В той час, як якісь там фрагментарні і тимчасові зусилля здатні вести це не. Ми вважаємо, що сьогодні варто говорити про це, що це може і стане однією з опор розвитку економічного і соціального розвитку регіону. Я хочу ще раз підкреслити, що, на нашу думку, це дослідження має стати інструментом, да, який допоможе там, на першому етапі краще спроєктувати, а надалі там, звіряти себе, перевіряти і призведе до більш системної роботи в цьому напрямку. А більш системна робота дозволить, власне кажучи, використати той потенціал, який має Харківщина. У цьому дозвольте перейти до представлення безпосередньо самого дослідження і надати слово моєму колезі, координатору програми «Сіду» Роману Цьовченку.
Дякую, Антоне. По-перше, дякую всім, хто прийшов сюди, і прошу сідати на перші ряди, щоб бачити, мати змогу бачити слайди. Продовжуючи, приходячи власне до представлення дослідження, чому ми говоримо саме про потенціал? По-перше, тому що Харківська область і так є потужною видобувною областю. Вона займає перше місце по Україні. Минулого року видобула 9,4 мільярда кубометрів газу, а це майже половина всього видобутого в Україні газу. Власне, і ця промисловість дає можливість розвиватися іншим галузям. Це галузь енергетична, звичайно, виробництво електроенергії і тепла. Це також нафтохімічна промисловість. Ну і також, ну скажімо так, Харківщина споживає близько, ну, трошки більше 2 мільярдів кубометрів. Відповідно, більшість газу, яка видобувається, вона постачається іншим регіонам. І тут Харківщина, ну, фактично є таким магнітом, який може притягнути промисловості з інших регіонів, які споживають газ. Також тут є, ну, достатньо потужна інфраструктура, яка сформувалася протягом останніх 3-4 десятиліть. Мова йде про газопроводи, як і магістрального плану, так і розподільчі, про багато там компресорних розподільних станцій, про, ну, в принципі, досить потужне Кихічівське сховище газу з активним, скажімо так, запасом на 700 мільйонів кубометрів. І, ну, не менш потужний комплекс переробки газу Шебелинське управління з переробки нафти і газу. Ось, яке, ну, фактично може виробляти нафтопродукти. І це, так, це також створює додану вартість в регіоні. Крім того, ну, Юрій розкаже більше про те, що тут є сервісні компанії, тобто ті компанії, яких наймають оператори видобутку для того, щоб, ну, власне, бурити, видобувати. І, в принципі, ну, для цього створені досить сприятливі умови. Чому ми говоримо про нетрадиційний газ? Зразу хочу сказати, що нетрадиційний газ – це той самий природний газ, який залягає, скажімо так, в породах, з яких складно видобувати, які потребують там відповідних технологій для стимулювання, для обробки, щоб цей газ звідти дістати. Такими є, зокрема, і ущільні пісковики. Це такі породи з, ну, дуже низькою пористістю. І, ну, в принципі, от, фактично в межах Дніпровського Донецького басейну нафтогазового – це єдині ресурси, які до цього часу залишаються нерозвинені. Тому що є розбурені, якби, традиційні ресурси нафти і газу. Є, якби, ну, великі родовища Шебелинське, Західно-Хрестищенське, Кобзівське. Всі вони, якби, відкриті, їхні запаси відомі, але проблема в тому, що ці запаси вичерпуються. А Україна потребуватиме, ну, об'єктивно позбуватися залежності від імпорту газу, більше покладатися на власні ресурси, і, отже, потрібно шукати можливості нарощування цього видобутку. Зараз він, якби, таки тримається на напівживому стані, тобто ці названі мною родовища, вони виснажені на 80-90%. І для того, щоб, ну, власне, видобувати газ, використовується, ну, дуже інтенсивно використовуються дотискні компресорні станції. Тобто це ті станції, які там створюють додатковий тиск, щоб витягнути цей газ із надр. Ось. Є різні, скажімо так, прогнози щодо ресурсів газу ущільних пісковиків. Вони всі залежать від наявності даних. Даних поки що не так багато, як хотілося. Тому що для того, щоб отримати дані, потрібно розвідувальне буріння. Ну, в принципі, от десь такий діапазон від півтори до близько 9 трильйонів кубометрів. Але лише
20% всіх запасів технічно є видобувні. І в принципі, є моделювання відповідні, що коли проєкт з видобутку перейде в промислову фазу, то вже за 5 років ця промислова фаза вийде на 22 мільярди кубометрів днів. Але знову ж таки, ну, не хотілося б забігати настільки наперед, тому що промислова фаза починається лише тоді, коли є достатньо розвідуваних свердловин, достатньо технологій, достатньо робочих місць, достатньо сервісних компаній. І от якраз зараз ми будемо говорити саме про розвідку. Тому що це те, що, в принципі, може очікувати нас найближчі роки. Якщо ситуація стабілізується, як казав Антон, це той бізнес, куди інвестор прийде не перший. Тому що, в принципі, ну, якби інфраструктура готова, договірна база готова, і ті проєкти, які проложені, вони можуть швидко відновитися. Який це проєкт? Ну, перший і найперший проєкт, який реалізовувався з 2006 року, по який націлений саме був на газ ущільних співсховиків, це була спільна діяльність компанії Shell та газовидобування. Наразі цей проєкт завершено. В його рамках пробурили дві свердловини, і сторони дійшли висновку, що результати не є задовільними для того, щоб продовжувати. Ну, це теж буває, в принципі, але дві свердловини, ну, в нашому випадку не є якимось показником, тому що для реальної оцінки потрібно не менше 15-20 свердловин розвідувальних, пошукових, пробурити, щоб прийняти остаточне рішення. Проєкт Юзівської площі, про який багато говорили і говорять. Початкову програму передбачала названі мною 15 свердловин, мінімально необхідних. Однак, ну, через відповідно події на Донбасі і загрозу для, скажімо так, безпосередньо працівників, які могли б брати участь у цьому проєкті, тому що Юзівська площа вона розташована і в Харківській, і в Донецькій області. Було вирішено інвесторам припинити ці роботи. Основні роботи мається на увазі будівництво майданчиків, буріння свердловин. Однак, ну, продовжуються такі роботи, які там не потребують там, безпосередньої постійної присутності на потенційних площадках. Це є геофізичні аналізи геофізичної інформації, це є оцінка потенційного впливу на навколишнє середовище і робота з громадами, безперечно. Наступний слайд. Ну, от ми бачимо на цій карті, власне, ну, ця карта досить відома. Червоним кольором позначено ділянки, які перебували в проєкті спільної діяльності, а жовтим – це, власне, це Юзівська площа, яка на Харківщині поширюється на три райони. Це Близнюківський район, Барвінківський і так. Не Первомайський. Я зараз уточню, якщо ви згодні. Ізюмський, так. Дякую. Наступний слайд. Однак, мало хто знає, що насправді під потенційний видобуток газу з нетрадиційних джерел роздано ще дуже багато ділянок. Мова йде про 46 ліцензійних площ, які вже зараз, скажімо так, є у власності, ну, якби надане право компаніям бурити на них, працювати на них. І в ліцензійних умовах написано, що є можливість видобутку нетрадиційного газу. В номенклатурі, ну, скажімо так, мовою геологів, ну, Державної геологічної служби, там написано газ сланцевих товщ. Хоча, ну, це не зовсім якби там коректно є, тому що сланцеві товщі, вони переважно на Західній Україні,
там, де Олеська площа розташована. Тут ми говоримо про ущільні Пісководіки. Також планується в цьому році виставити на аукціон 7 ділянок з правом проведення таких робіт саме в Харківській області. Загалом це 17 ділянок, з них 7 власне, з можливістю розвідки нетрадиційного газу. І була якби пропонована ще за старої, як то кажуть, за старого режиму Слобожанська площа, це фактично площа, яка розташована в Полтавській і в Харківській області. І вона була, в принципі, майже така сама за площею, за обсягом, як і Юзівська. Однак конкурс відклали, і поки що невідомо, чи він буде оголошений взагалі. Наступний слайд. Ну, трошки, мабуть, там, теорії чи методології, да? Яким чином ми здійснювали аналіз. За основу ми брали таку модель, яка називається витрати випуск. Це така лінійна економічна модель, яка описує взаємозв'язок між різними галузями. В цьому конкретному дослідженні ми описували три види впливів. Перший вид впливу – це прямий, тобто це той, який здійснюється компанією-інвестором, яка приходить і наймає сервісні компанії або інші компанії для виконання певних робіт. Непрямий вплив – це вже безпосередньо найняті неї компанії закуповують необхідні товари або послуги, якщо їм це потрібно, для виконання власне замовлення. І нарешті супутній вплив – це багато хто плутається з мультиплікаційним ефектом. Насправді супутній вплив – це вплив додаткових заробітків працівників як оператора, так і компаній-підрядників, які от витрачаються в економіці. Умовно кажучи, робітники працюють, будують площадку, бурять, отримують зарплату. Куди вони з цією зарплатою йдуть? Хтось іде до дружини, очевидно. Дружина знає, як розпорядитись, в принципі, магазини, ресторани і так далі, тому подібне, це все є наслідком, власне, супутнім впливом таких проєктів. Тобто економіка виграє не тільки в конкретному секторі, а в цілому. І далі ми поговоримо, які саме галузі можуть виграти від цього впливу. Які конкретні економічні показники, які ми вимірювали, це валова продукція, тобто скільки загалом товарів і послуг згенерував цей видобувний проєкт або свердловина. Додана вартість – це фактично та сама валова продукція, але за мінусом проміжних товарів і послуг. Тобто, далі зайнятість – це кількість створених робочих місць. І номінальний дохід на особу – це мова йде про зростання доходів домогосподарств, які безпосередньо зайняті, власне, як в розробку газу нетрадиційного. Наступний слайд. Говорячи про цифри, за нашими, підрахунками, середня вартість будівництва бурового майданчика на даний момент складає близько 10 мільйонів доларів. Це, в принципі, співмірно ціною, яка є в США, яка була в США до того, як вони вийшли на промисловий рівень. Зараз у них це впало до 6-5. Багато чи чимало? В принципі, наприклад, у Британії, де більш активно йде розвідка, вартість свердловини оцінюють від 6 до 10 мільйонів фунтів, що, в принципі, навіть вище. Далі.
далі вкладніться. Говорячи про кількість робочих місць, яка необхідна для будівництва майданчику, ви бачите цифри, тобто загалом будівництво одного майданчика під Свердловину і відповідної супровідної інфраструктури, мова йде про дороги, мова не йде про трубопроводи, ми це не враховували, складає 106 робочих місць. З них 45 прямих робочих місць – це компанія-оператор. 30 непрямих – це, власне, підрядники. А саме, нам теж послуги вантажного транспорту, бетонні плити, земляні роботи, геофізичні роботи, всі, весь комплекс робіт по розвідці і так далі. Ну, мабуть, Юрій більше розкаже про, власне, які можуть бути сервісні послуги. І супутні галузі тут в основному це, як і в випадку буріння, це ресторани, це нерухомість, тобто купівля і оренда приміщень. Це різноманітні супутні послуги, тобто харчування, охорона і так далі. Загальна валова продукція, як ми бачимо, майже вдвічі більша. Тобто приріст більш ніж 200% означає, що на кожен долар або на кожну гривню вкладено, ми отримуємо 2 гривні 25 копійок в економіку регіону. Буріння є більш короткотривалим, але досить інтенсивним процесом. Інтенсивним в плані ресурсів, в плані коштів і в плані робочої сили. Тут ми так само бачимо, що буріння співмірне по ціні з підготовкою майданчику, звичайно, з розвитком якби, технологій і, скажімо так, ринку сервісних компаній. Ці послуги стають більш дешевими. Але ми виходимо з того, що вони спочатку будуть досить дорогими. Тому що це не дуже просте буріння. Це не те буріння, до якого більшість там, з українських бурових компаній звикла. От, наприклад, одна зі свердловин ШЕВ була глибшою, ніж 5 кілометрів. От, там, 5 кілометрів, 200 з гаком метрів. Тобто це вже йде глибоке буріння, яке потребує інших зовсім технологій. Далі ми бачимо розбивку робочих місць, відповідно. Тут дійсно менше непрямих, тому що зазвичай бурові бригади не є такими великими. Ось, і менше ми бачимо приріст валової продукції, але тим не менше є досить високим, тобто на кожну гривню ми отримаємо 1,5 гривні в економіці, на кожну гривню інвестицій. Але це ми говоримо тільки про одну свердловину, один майданчик. А якщо говорити про більш масштаби, так? Тому що такий масштаб ми вже мали в Харківщині. І, ну, в принципі, це нормальні цифри. Хтось може сказати, що це мало робочих місць. Ну, для прикладу, якщо порівняти британські, знову ж таки, дані, значить, за даними однієї компанії, одна свердловина створює 250 робочих місць на рік. Це дані компанії. Дані інституту інженерів-механіків 95 робочих місць. Дані інституту директорів – 120. Тобто близько 100 – це співмірні, скажімо так, показники. Далі, говорячи про більший проєкт. Ми не замахувалися на великий масштаб. Відразу ми говорили про скромний, скажімо так, розвідувальний проєкт, який передбачає будівництво від 20 до близько 28 свердловин. От.
Це близько там, 6-7 майданчиків, з яких ці свердловини можуть боритися, якщо ми говоримо про такий майданчик, ну, як професіонал називається кущ. Тобто з одного майданчика може боритися кущ свердловини, якщо це дійсно вигідне місце. Вартість вона не є досить лінійною, оскільки ми врахували можливе здешевшення буріння одиничного приблизно на 30% за рахунок масштабу власника. Ось. Тут ми бачимо вже трошки інші цифри. І вони є, ну, більш масштабними. 757 прямих місць безпосередньо оператора. Трошки менше, 264 – це непрямі робочі місця. Мова йде про сервісні компанії, про буріння, про послуги зі стимулювання пласта в тому числі. І, звичайно, велика частка – це супутня галузі. Чому? Тому що, якщо це видобувний проєкт, буряться відразу кілька свердловин, як правило, вони не є розкиданими там десь в великому просторі. Як правило, це відбувається там в межах там досяжності, тобто там, ну, максимум там, ну, 5-10 кілометрів. Так? Тобто це все одна якась місцевість. І на цій місцевості вже, ну, створюється більша інфраструктура під ці проекти. Мова йде про оптову торгівлю, роздрібну торгівлю, про готелі, про заклади харчування, про юридичні послуги, про послуги там, з найму персоналу, тобто пошук робочих рук. Відповідно, валову продукцію ми бачимо так само в півтора рази більше, тобто приріст в півтора рази. Це значить, що на 1 гривню ми отримуємо 1,5 гривні в економіці. Знову ж таки, багато це чи мало? Говорячи про британські дані, вони прогнозували для одного маленького регіону, де от розвивається схожий розвідуваний проєкт, створення близько 1700 робочих місць в 2016-2019 роках. Тобто це, ну, британці навіть оцінили це скромніше. Але тут не варто, ну, скажімо так, варто також усвідомлювати, що не всі з цих робочих місць отримують безпосередньо люди на місцях. Тому що багато з них потребують кваліфікації. Очевидно, що для складних бурових робіт будуть залишатися працівники не просто з інших регіонів України, а з-за кордону. Звичайно, в якихось роботах перевага буде надаватись українським виробникам. І ми говоримо про це, які це можуть бути роботи. Те, що стосується супутніх галузей, тут 100%, як то кажуть, місцева зайнятість, тому що це супутній вплив. Те, що стосується прямого-непрямого впливу, тут, ну, залежить від складності робіт, від, скажімо так, технічної складової проєкту. Можливо, Юрій мене додасть там більше по сервісним речам. Наступний слайд. Які ще можуть бути додаткові вигоди, окрім, власне, вливання коштів в економіку? А, перепрошую, давайте ще поговоримо про які галузі це можуть бути, які галузі можуть виграти. Окрім, власне, будівництва свердловин і різних допоміжних операцій, це, по-перше, будівництво автошляхів або ремонт існуючих автошляхів. Щоб, ну, скажімо так, великий вантажний транспорт міг ним їздити, щоб не розбивати їх вщент. Далі це, ну, юридичні послуги, тому що Україна – це країна з зарегульованою економікою. Далі це нерухомість і здача житлових приміщень, вантажні перевезення, різного роду оптова і роздрібна торгівля, тобто тут ми беремо товари споживчі і товари промислові.
відповідно, ресторани, також лікарні, медичні заклади, і ринок страхування та інших фінансових послуг. Інша річ – це нафто- і газопереробка, що, в принципі, для Харківщини є дуже потенційно вигідним бізнесом, оскільки є ще будинка. Далі – ремонт і обслуговування приміщення автотранспорту, які, скажімо так, вже залучені в цю діяльність. Ну і, скажімо так, інші види діяльності, такі типові, як там, оператори зв'язку або там, постачальники електроенергії, або постачальники устаткування різного, які там здають це устаткування або продають. Тепер щодо додаткових вигід, так, окрім економічного впливання. Ну, по-перше, це те, що надаються, часто інвестор бере на себе зобов'язання, добровільні, звичайно, надавати перевагу українській продукції, українській послугам. Але це все відбувається лише після того, як ця продукція або послуги виконують інші вимоги закупівель. Тобто прийнятні по ціні, по умовам виконання, по термінам виконання і по якимось там міжнародним стандартам технічним. Наступна річ досить нова для нас, для України і для Харківської області, зокрема, це соціальні інвестиції. Державні компанії, які вже тут працюють, вони мислять там в категорії профспілки, оздоровлення, там якісь санаторії і так далі. Тобто вони спрямовані на своїх працівників. Коли ми говоримо про соціальні інвестиції, це є спрямування на ті територіальні громади, поблизу яких ведеться розвідка або видобуток вугілля. Тобто тут виграють не тільки ті, хто безпосередньо працюють в таких проєктах, а й ті, хто їх ведуть. Територіального наближення. У нас є поки що приклади, які показувала компанія Shell в рамках спільної діяльності з Укргазовидобування. За останні 2 роки ці інвестиції склали 2,7 мільйона гривень. І вони були витрачені на цілу низку проєктів, які спільно визначалися разом з представниками місцевого самоврядування і владою районів. Це встановлення освітлення, ремонт доріг, ремонт шкіл, а саме ремонт систем теплопостачання, заміна покрівель, заміна вікон, закупівля також медикаментів для районних лікарень. І також був один випадок, коли була пробурена свердловина питного водопостачання і передана місцевій громаді. В Юзівському проєкті зобов'язання щодо соціальних інвестицій складають щонайменше 2 мільйони доларів. І хочу вас порадувати, ці зобов'язання виконуються незалежно від того, буряться свердловини чи ні. Ці зобов'язання виконуються протягом всього періоду дії угоди про розподіл продукції. І минулого року вже були обрані перші проєкти, які реалізуються, по-перше, на рівні громад, і, по-друге, на рівні області в цілому. І один з таких проєктів – це закупівля обладнання та медикаментів для мережі медичних закладів, тобто це районні лікарні, це ФАПи, це амбулаторії обсягом 200 мільйонів гривень. 200 тисяч. Я уточню. $200 000. Далі. Це
робота над створенням майбутньої робочої сили, майбутніх кадрів. Харківщина, в принципі, славиться і знана своєю вищою освітою. Однак, що стосується там, спеціалізованих якихось тих спеціальностей, які будуть потребуватись в майбутньому, то теж є приклад того, що, по-перше, виділяються кошти на стажування студентів, як з Харківщини, так і з інших якби, вузів України. На це стажування виділяються гроші, і, в принципі, студенти останніх курсів, якщо вони пройдуть це стажування, можуть в подальшому розраховувати на працевлаштування або ну, цій компанії безпосередньо, або ну, компанії, мова йде зараз про Shell, або в інших компаніях галузі. Далі цікавий проєкт, який реалізується в рамках меморандуму між Shell та Харківським університетом Каразіна, це створення магістерської програми для підготовки інженерів з охорони праці. На цю програму було вже витрачено 300 тисяч доларів, в тому числі 200 тисяч на купівлю обладнання і устаткування для аудиторії. Наскільки нам відомо, ця програма ну, зараз проходить різноманітні процедури дозвільного характеру, щоб з наступного навчального року її можна було запускати вже. Ось. Ну і безпосередньо мова йде про підтримку досліджень, підтримку роботи громадських організацій і аналітичних центрів. І, зокрема, в Харківській області, в межах юзівського проєкту, реалізується вже низка проєктів в сфері захисту довкілля, в сфері забезпечення доступу до чистої питної води, розвитку місцевого бізнесу. І так далі. Ну, на цьому я передаю естафету Юрію. Дякую вам. Доброго дня всім присутнім ще раз. Трішечки розповім про сервісні компанії України та Харківського району, як вони співпрацюють з іноземними компаніями між собою і який вони мають вигляд на сьогодні в Україні. Розвиток нафтогазової галузі України напряму пов'язаний не тільки з компаніями та підприємствами, які мають спеціальні дозволи на користування надрами, а також широким переліком науково-дослідницьких інститутів, машинобудівних підприємств та так званих сервісних компаній. До цієї категорії відносяться організації, компанії, які направили свою роботу на наступні види робіт та послуг. Геологорозвідувальні послуги – це геофізичні роботи, сейсморозвідка 2D, 3D, геологоекономічна оцінка об'єктів, топографічні зйомки, розрахунок запасів корисних копалин та багато-багато іншого. Наступний слайд. Також наступний напрям – це будівництво майданчиків та саме буріння свердловин, тобто спрямоване буріння, будівництво свердловини нафтою і газу, лабораторні дослідження бурових рідин, науково-технічне проєктування, виконання повного комплексу природоохоронних робіт, зняття родючого шару ґрунту, виконання гідроізоляції бурових амбарів, монтаж, демонтаж всього обладнання, що використовується в нафтогазовій галузі. Багато компаній використовують комплекси цілі сервісних робіт, що здешевлює вартість їх послуг. Сюди входять буріння, поточний капітальний ремонт свердловин, гідророзриви пластів, використання бурових розчинів і спецрідин, освоєння, гідропіскоструменева перфорація, ізоляція водопритоку, інтенсифікація роботи за допомогою колтюбінгових установок, природоохоронні заходи та інші. Наступний. В Україні станом на початок 2014 року активно працювали близько 80 сервісних компаній, 25% яких, тобто чверть, знаходять зареєстровані в Харківському регіоні, але всі вони виконують проекти на всій території України. Водночас високий рівень централізації в українській нафтогазовій промисловості ймовірно негативно впливає на активність серед незалежних субпідрядників.
При збільшенні об'єму робіт компанії відкривають свої регіональні представництва, куди запрошують спеціалістів даного регіону, а також робочих на часткові сезонні або на постійну роботу. Примітно, що інтерес до проєктів Харківської області також проявляє Полтавська область, де також сконцентровано багато об'єктів нафтогазового промислу. І в цьому сенсі є ймовірним посилення міжрегіональної конкуренції. Наступний слайд. На сьогодні в Харківській області працюють як вітчизняні, так і іноземні компанії. Причому потенційний початок розробки газу з нетрадиційних джерел спонукає місцеві компанії до розвитку підведення своїх параметрів до тенденції світового рівня, підвищення вимог до якості та надійності робіт. Але не дивлячись на спроби місцевих компаній вийти на міжнародні стандарти, їм ще важко конкурувати зі своїми західними конкурентами. Так, переваги філій західних компаній, таких як Schlumberger, Halliburton, Weatherford, Saipem, пов'язані з можливістю підключення високоефективних обладнань і технологій при своїй роботі, а також використовувати накопичений досвід за допомогою запрошень спеціалістів з іноземних компаній, зі своїх з іноземних представництв. Саме тому, за словами вітчизняних боровиків, іноземні сервісні компанії запрошують до співпраці компанії з іноземним капіталом, який присутній на ринку України. Полтавська газонафтова компанія, Regal Petroleum, Saipem, Ukrgaz, які працюють в одній системі цін і мають сучасні борові верстати, а також персонал, що оперує західними стандартами і технологіями. З іншого боку, іноземні компанії стикаються з проблемами нерозуміння фінансування вітчизняними компаніями послуг при будівництві свердловин, адже наступний слайд, ці послуги в 2-3 рази вищі, ніж на українському ринку. Окрім того, іноземні сервісні компанії повинні пройти повну легалізацію своїх технологій, технічних засобів до відповідності вимог безпеки і охорони праці згідно з українським законодавством. В той самий час чітко прослідковується тенденція спільних проєктів західних і українських компаній. Це пов'язано з тим, що вітчизняні компанії більш розуміються на даному ринку, в них є всі дозвола та ліцензії, вони постійно в контакті з місцевими буровими і добувними компаніями. Водночас вони не мають на озброєнні сучасної техніки, їм важко працювати з сучасними технологіями, мають слабшу технічну базу. В умовах формування конкурентного ринку в Україну заходять іноземні компанії, так зареєстрована в січні компанія «Сервіс Ол», яка є дочірньою компанією «Білоруснефть», має дозвіл на проведення гідророзриву пласта в Україні. Так само українські компанії отримують вигідні контракти, коли виграють тендери на співпрацю з іноземними. Так, компанія НТП «Бурватехніка» проводила роботи на свердловині Мехедівського Литовщинського родовища для компанії «Regal Petroleum», де здійснювала повний контроль над проєктом, надавала комплекс послуг, який включає інженерно-технологічні супровід та приготування і підтримці програмних параметрів бурових розчинів. Компанія «Регіон» наприкінці грудня 2014 року успішно виконала роботи по кислотній обробці на свердловині Полтавської газонафтової компанії, яка є дочірньою компанією JKX Oil, що проводить розвідку і буріння свердловин в Грузії, Словаччині, Болгарії. І дана технологія компанії «Регіон» призвела до виконаних робот і запустили свердловину за одну добу, що є дуже позитивним моментом. Але слід зазначити, що на сьогодні ситуація з ринком бурових робіт бажає кращого, адже бурові верстати, що належать вітчизняним компаніям, зроблені ще за радянських часів,
і не відповідають сучасним вимогам по швидкості мобільності і буріння. Крім того, реальна кількість працездатної техніки знаходиться в межах двох десятків. Торік державна компанія «Укргазвидобування» заявила, що для відновлення 52 бурових верстатів їм знадобиться близько 2 мільярдів гривень. Тобто при збільшенні кількості приватних інвесторів, зацікавлених у видобутку нафти і газу, вітчизняні сервісні компанії, державні і приватні, отримують операційні кошти для оновлення своїх основних фондів, придбання сучасного обладнання, яке може в свою чергу бути виконано на заводах саме Харківського регіону, таких як державне підприємство «Завод Електроважмяш», Харківський підшипниковий завод, Харківський машинобудівний завод «Світло Шахтаря» і також «Ватурбоатом», який дуже випускає гарну продукцію, що постачається до 45 країн світу. Але вже при розвитку вже заявлених проєктів в Україні необхідно близько 100 верстатів вантажопідйомністю до 125 тонн для капітального ремонту свердловин, близько 40 установок вантажопідйомністю до 160 до 225 тонн, мінімум 20 верстатів для глибокого буріння. А Україна зараз може запропонувати менше 50, з них сучасних близько десятка. Станом на початок 2015 року буріння і геологорозвідка в Харківському регіоні велася на 383 об'єктах. Точну інформацію вартості робіт у регіоні сказати важко, але за інформацією, надана джерелами промисловості, вартість одного дня буріння на одному об'єкті становить близько 200-240 тисяч гривень. Ця сума включає заробітну плату і відновлення на відновлення основних фондів заміну бурів. Так, бури українського вітчизняного виробництва коштують близько 30 тисяч гривень, а іноземного близько 60 тисяч гривень. Вартість оренди бурових верстатів вантажопідйомністю до 125 тонн коливається в межах від 40 до 100 тисяч гривень на добу, вантажопідйомністю до 225 тонн від 80 до майже 200 тисяч гривень. Ціна залежить від призначення, комплектації, віку устаткування, також терміну виконання договору, наявність комплекту інструментів і власного персоналу. Наступний слайд. Як підсумовуючи все вище сказано, хочеться відмітити, що початок розробки нетрадиційного газу в Україні може суттєво дати імпульс до якісного і кількісного розвитку сервісних компаній в даному регіоні, що є вкрай важливим для соціально-економічного розвитку регіону, враховуючи широку номенклатуру сервісних послуг у нафтогазовій промисловості. Я так думаю, у мене все. Якщо є такі питання, так, будь ласка, задавайте. Если у коллег есть вопросы, что-то, коллеги, есть вопросы у вас? У меня все-таки на качественные показатели вопрос есть относительно исследований. То есть помимо того, что вы изложили в своем докладе, какие количественные показатели, что за основу бралось? То есть из чего вы расчеты делали? Ну, соответственно, виводи. Дякую за питання. Значить, ми брали офіційні статистичні дані. Останній період цих даних – це 2013 рік, тому що за 2014 рік це був неповний рік, тобто останні доступні дані, з якими ми працювали, це 11 місяців 2014 року, ми вирішили взяти якби, базовий рік 2013. Зрозуміло, що з того часу відбувся значний спад в економіці і в робочих місцях. Однак цей спад в нафтогазовій галузі він не був таким помітним. Він стає помітним лише зараз, коли скажімо так, є рішення уряду щодо підвищення
податкового навантаження на цю галузь. І деякі компанії, в зв'язку з тим, що податкові витрати зростають, інфляційні ризики зростають, вони переглядають свої плани, інвестиційні плани, і окремі з них серйозно скорочують і персонал, і кількість, скажімо так, об'єктів для буріння. Але ну, якщо, скажімо так, будуть зроблені висновки з цієї ситуації, то цього спаду, який от зараз починається, можна буде уникнути. Можна буде повернутися на попередні показники. І насправді, попри те, що роки там, 2011-2013 вважаються застійними роками, коли економіка майже не зростала, то саме видобуток, галузь видобутку, вона зростала не тільки, скажімо так, в показниках економічних, тобто прибуток, валова продукція і так далі, а вона зростала і в плані зайнятості. В 2013 році на 200 осіб зросла зайнятість в добувній промисловості Харківської області з 5,5 до 5,7 тисяч. Ось. І коли ми якби, бачимо, що один видобувний проєкт може згенерувати там, майже 1000 працівників саме в видобувній галузі, плюс 500 – це сукупних взагалі в економіці, ну, в принципі, це якби позитивний фактор. Не варто також забувати про той фактор, що зросло навантаження на ринку праці, наприклад, зросло. Я все-таки хотілося би повернутися іменно к нетрадиційному газу, так? Да? Дивіться, я якщо буду дозволити продовжити, то ми брали статистичні дані, ми надсилали запити до обласної ради, до Харківської обласної державної адміністрації. Тобто ми будували офіційних даних, також ми проводили інтерв'ю з учасниками ринку, ну, на конфіденційних умовах, звичайно, тому що не всі якби, цифри вони можуть називати з цих міркувань. Ось. Насправді, ну, дійсно є певний дефіцит вихідних даних, особливо те, що стосується рівня районів. Тому що спочатку ми хотіли зробити такий зріз, показати, як це працює на рівні області, і далі подивитися, як це працює на рівні окремих районів. Однак ну, поки що немає такої агрегованої інформації. Навіть Державна служба статистики, вони номенклатурно, скажу простіше, у неї немає розбивки на підгалузі конкретні в видобутку. Тобто класифікація видів економічної діяльності в Україні, вона ну, є досить ну, спрощеною в порівнянні з тією спеціалізацією, яка там існує там, в західній країні. От. І тому ми ну, опиралися на ті дані, які ми можемо дістати тут. В связи с этим следующий вопрос. Ну, у меня не было возможности досконально изучить то исследование, которое вы сегодня презентуете. А вот насколько вы хорошо охарактеризовали риски для тех людей и потенциальных инвесторов в плане добычи нетрадиционного газа? Вот, качественно и, если можно, ну, вот, тезисно расскажите, что это за риски? Ну, дивіться, взагалі сама діяльність видобутку – це є діяльність високого ризику. Її називають там high risk, high reward, тобто високий ризик, але висока віддача. Тобто, якщо проєкт успішний, то ну, він є високоприбутковим. Але, звісно, є високі ризики, тому що, ну, як Юрій казав, один день роботи коштує ну, серйозні гроші. Так? І якщо буриться свердловина, бо вона виявляється сухою, інвестор втрачає ну, мільйони доларів. Однак, якщо ну, інвестор якби, прийшов серйозно, прийшов надовго, це для, ну, ці втрати для нього не є такими суттєвими, оскільки він розраховує в майбутньому, коли ну, вийти на якийсь там рівень видобутку промислового, ці витрати, ну, ці інвестиції повернути. В світовому масштабі
ну, не всі проекти є успішними в країнах. Бачимо, що багато зараз компаній переглядають їх. Вони покидають окремі регіони і країни, тому що для них, ну, економічно невигідно зараз там працювати. Але це не означає, що вони туди, ну, не можуть повернутися. Тому що є певна кон'юнктура. Зараз ціна на нафту низька, відповідно, ціна на енергоресурси є низька. Деякі проекти, ну, суто по економіці, вони, ну, вони не прибутковими, навіть якщо брати там, часовий проміжок 30 років. Так? Це ще один фактор. Ну, фактор безпеки, який згаданий, ну, 100%. Ну, зараз якби і на політичному рівні заявляється, що, скажімо так, воєнні дії або воєнна активність, яка там час від часу спалахує. Ну, это такой сейчас абсолютный, да, фактор, который, ну, отпугивает инвесторов с востока Украины. Мне хотелось бы больше на политическую... Информативно воспринимается это так, что если ведутся боевые действия, то эта страна не стабильная, а значит, нужно прораховывать риски дополнительные для инвестора в том, что там, ну, грубо говоря, его объект может захватить. Потому что у нас есть много видобувних компаний, которые вкладывали большие деньги. Наприклад, в буріння і теророзрив в Луганській області. І покинули ці місця, тому що... Ну, ви зараз говорите о Shell, которая... Ні, ми, ну, мова в цьому конкретному випадку йдеться про компанію Кубгаз. А, Кубгаз, так, є така компанія. У них була, ну, досить така свердловина, в яку вони вклали багато грошей. От, зараз, ну, зараз вони згорнули цю діяльність. На сьогодні в них близько 30 об'єктів, з яких 7 призупинили свою діяльність в Кубгазі. Можна я ще доповню? Також при початку бою таких антитерористичної операції компанія «Надра Груп», наша українська, яка займається сейсморозвідкою, вона продовжила свою роботу на території східної країни нашої території. І вона до кінця працювала, але все одно вони якби допрацювалися до того, що техніку їхню забрали сепаратисти, просто там дорога мільйонна техніка залишилась там. Угу. Тобто, ну, про ризики якби зараз говорити, ну, якщо ще продовжує працювати над даним проектом, воно вже з самого початку прораховувало ці ризики. Так? Зараз цей проект, напевно, найбільш економічний ефект даного регіону з точки зору зацікавленості зацікавленості сюди інвесторів і коштів по даному проєкту, і щоб вони розраховували, ну, заходили сюди зі своїми проєктами, да, не боялися. Є практика, що навіть іноземні компанії за кордоном, я не пам'ятаю, не буду називати, що за компанія, вони працюють там в зонах, там, де йде війни, і ці бурові охороняють навіть під дулами, там стоять танки, є домовленість, і просто ця бурова охороняється. То есть есть такое, есть, да? В нашей краине, может быть, в сучасном часе. Да, может, я пропустила, но скажите, пожалуйста, кто может пользоваться вашим дослідженням, и с другой стороны, на каких инвесторов вы рассчитываете? Вот, кому под силу, вот, даже вот такое под охранными услугами танков, кто может зайти на этот рынок? Дякую. Ну, насамперед ми адресували наше дослідження тим, хто приймає рішення в Харківській області і безпосередньо громаді Харківщини, щоб була можливість об'єктивно оцінити, чи дійсно це вигідно, чи дійсно там це, ну, скажімо так, є зараз там два поляризовані погляди. Один, що це ледь не панацея. Ну, як було з Євро-2012, пам'ятаєте, що там молочні ріки, кисільні берега, і все буде прекрасно. Тобто прийдуть там мільярдні інвестиції, процвітання і так далі. І інший погляд, що це якби шкідлива діяльність, що ми ще будемо за це розплачуватися, що якби в майбутньому будуть зростати там витрати там, на охорону довкілля, на охорону здоров'я і так далі. І, ну, щоб зняти, якби, ну, цю от, скажімо так, маніпуляцію, тому що, ну, ці твердження вони засновувалися не на фактах, так, а на, якби, на уявленнях
тих людей, які їх там їх висловлювали. Ми вирішили провести таке дослідження, показати, що дійсно це так. Як трактувати наші результати? Ну, хтось може трактувати, що це недостатньо. Що, як це? Інвестор вкладає гроші, а в нас всього там, в такому от проєкті всього там 1500 робочих місць. З іншого боку, ну, взагалі видобувні промисловості було, як я казав, 5500 місць. Так? Це цифри, але знову ж таки, треба розуміти, що якщо ми запустимо цю галузь, то запустяться інші галузі. Тобто це не є там якась одинична, одинична річ або одинична преференція, яку ми даємо там, тому чи іншому інвестору. Щодо того, які інвестори, ми говоримо не тільки про юзівський проєкт, а ми згадали про ті ділянки, які вже виділені під ці ресурси, і про ті ділянки, які будуть виставлятися на конкурс. Скажімо так, ті ризики, які існують, не означає, що ми не маємо працювати над тим, щоб привести сюди інвестора, забезпечити, щоб він нормально працював. І, в принципі, це дослідження також є орієнтиром того, що скажімо так, обережний оптимізм щодо цієї галузі тут, він зберігається. Ось. І насправді ми хочемо провести вже наступного разу, коли ми сюди приїдемо. Я думаю, що це буде кінець травня. Ми хочемо провести круглий стіл обговорення, вже, щоб люди могли ознайомитися з цим дослідженням і більш детально поговорити про перспективу, так, що далі. І я думаю, що нам вдасться залучити туди і представників влади, і представників компаній, і громадськість. От. І будемо раді пресі. Тому що можна бути песимістом і казати, війна, давайте почекаємо ще кілька років. Але я боюсь, що в економіці України і в економіці Харківської області, зокрема, цих пару років не буде, тому надо пользоваться тим, що зараз є. Так, колеги, вопроси? Чи завжди знаходити порозуміння компанії із сільгоспвиробником? Адже це їхня земля приватизована, а на них треба будувати і вишки, це під'їзні шляхи, це все ріже землю, і так далі. Поля там якось порушує там. Структуру може ходити в такому плані. І як знаходити ви спільну? Дивіться. І це не зовсім там економічна річ, але я скажу, що все відбувається в законодавчому полі України. Так, є до процедури зміни цільового призначення землі, але свердловина – це досить складний об'єкт з точки зору архітектурно-будівельних норм. І знову ж таки, компанія має знайти порозуміння з місцевою громадою, яка знає, що конкретно ця ділянка, це, скажімо так, або сільськогосподарські угіддя, або там пасовище, або ще щось. Стосовно, тих площ, які займаються, це не зовсім великі площі. Це, стандартно, це 100 на 100 метрів. І, ті стандарти, які використовують там, сучасні компанії, вони передбачають зняття родючого шару ґрунту і, складування його до того часу, поки не буде ця площадка, зменшена по площі або закрита. А дороги, я наскільки розумію, вони взагалі викладають, а потім знову ж знімають ці плити. Йде про, до речі, це та діяльність, де виграють українські постачальники. Наприклад, те, що в Харківській області, це Харківський завод залізобетонних конструкцій, вони постачали плити, власне, і для майданчика, і для під'їзних шляхів до майданчика. І вони отримали цей контракт. Тобто серйозні втрати для природи цього регіону не відбувають? Скажімо так, я не є професійним екологом, тому не можу говорити, то давайте сконцентруємося на економіці. Екологічні ризики, так, вони існують, але технологічно, суто з точки зору технології, вони страхуються. З
Сведено к мінімуму. Зводиться до мінімуму. Ви всі ж розуміють, що на цій землі працювати довго, не просто там прийти, поборити і піти, тому що... Ну, щоб так трошечки розуміння внести, то коли приходить інвестор або компанія, яка збирається створити, вона домовляється з місцевою владою, вони ставлять свої умови місцевої влади, ставлять свої пропозиції компанії, яка прийшла боритися. Збираються підписи місцевих жителів, чи згодні вони, що тут буде такий-то об'єкт, вони пропонують їм чи автобуси для дитсадочка, чи дороги, чи залишаться тут ці плити лежати, чи вони потім будуть забиратися. Ну, в більшості випадків свердловина, вона довго експлуатується, туди завжди треба під'їзд, вони не забираються цю дорогу. Тобто родючий шар землі, чи чорнозем, чи ще, він знімається, він підтримується в тому стані, щоб він був родючим після того, як він знімається. Це не просто, він засіюється спеціальними рослинами, які будуть підтримувати його родючість і всі його властивості, щоб потім його можна було використовувати. Тобто це дуже складний процес, і він, ну, просто так, ну, так, що загроза для якоїсь екології, у нас в Україні дуже жорсткі стандарти для цього, тобто всі його намагаються дотримуватися і дотримуються. Є ще питання? Да, пожалуйста. Є два питання. Перший вопрос, вот ви представили дані по общим цифрам, да? То есть сколько будет инвестиций, сколько всего денег будет крутиться в экономике. Могли бы вы более детально рассказать, какая часть из них будет в виде налогов, которые будут оставаться непосредственно в ну, как бы на местах, да, в местной территориальной компании. И второй вопрос. Вот там были цифры, сколько тратится будет денег на подготовку к бурению, на само бурение. И вы, когда проводили сравнение, вы сказали, что эти цифры, в принципе, сравнимы с теми, которые затраты тратятся в Соединенных Штатах. Ну, вот мне несколько возникает сомнение касательно этой оценки, ведь, насколько я понимаю, реализовать проект в Соединенных Штатах это будет гораздо дороже, хотя бы просто с той точки зрения, что зарплата в Штатах выше, чем в Украине. А цифры у вас получились примерно сравнимы. За счет чего получается такая... Дивіться, співмірно чому? Ну, справа в тому, що частка зарплат в такому проєкті, вона дуже невелика. Основна частка – це робота обладнання відповідного. І оскільки в Штатах цей ринок він є розвинутим, там є висока конкуренція, і ну, компанії пропонують це найбільш вигідною ціною. Вона, ну, і за рахунок також масштабу, це є дешевше, ці роботи є дешевші. От. Тому, коли я говорю про співмірність, мова йде про співмірність тих проєктів, які борилися в Штатах там, 10 років тому, коли вони також вели розвитку. Зараз, коли вони вже перейшли на, ну, на такі рейки промислового видобутку, собівартість впала і досить серйозно. Ну, це можна прослідкувати за тим, скільки коштує у них газ на біржі. Там йшло скорочення, ну, у них там свої якби, одиниці виміру, але, мовно кажучи, ну, там, наприклад, від 10 до 3 доларів. Такі от падіння відбулося. Це за, ну, за одну там, мільйон британських термальних одиниць, ну це так, трошки складно. Але це цифри, які співмірні з початком розвідки. Щодо податків, ну так, ми дійсно навели загальні цифри. Тут треба говорити про те, а яке в нас взагалі податкове навантаження. Тому що на одну компанію воно може бути одне, а на іншу компанію може бути інше. Коли ми беремо ланцюжок цих постачальників, одна компанія може бути в форматі там, товариства з обмеженою відповідальністю і на одній базі оподаткування буде. Інша може бути структура як приватне підприємство, інша база оподаткування. Можемо, звичайно, взяти середню там, базу податків, ну, якби, середнє податкове навантаження і застосувати його до валової продукції, тобто створених товарів і послуг. Але ну, ми, скажімо так, не переслідували таку мету. Тому що податкова система вона змінюється не просто щороку, а щокварталу. І розрахувати, яка буде в майбутньому,
податкова ставка. Ну, дуже-дуже складно. Тобто, якщо ми робили такі підрахунки, то через рік вони були вже неактуальними. Або через місяць вони могли бути неактуальними, ну, тому що ми не могли б ці дані якимось чином підкріпити. І те саме стосується місцевих податків. Зараз якби йде процес децентралізації і планується, що значна частина саме податків на доходи там, ну, фізичних осіб, а також на загалом податки, да, будуть залишатися на місцях. Коли це відбудеться, ну, теж невідомо, але якщо ми зараз виходимо з нинішньої податкової ситуації, то через там, рік, наприклад, наші дані, ну, вони вже нікому не будуть потрібні. Ну, по поводу налогов, пока не остаются на местах. И... Ну, я ждаю. Я говорю, что ситуация с податками, она изменится. Зараз, ну, зараз говорить про те, щоб повернути попередні податкові ставки для видобувних компаній, які були підвищені, ну, там, да, і... Я понимаю, вообще очень сложно, и сейчас очень большая нагрузка на них идет. Ну, дивіться, міністр фінансів сказала, що вони зараз розробляють абсолютно нову податкову базу, і якщо вона буде прийнята там до осені, то запрацює з нового року.